Ярослав Рудик, батько чотирьох дітей. У минулому – ревматолог у лікарні. Нині – бізнесмен і водночас військовослужбовець. Капітан медичної служби, командир медичної роти 100-ї окремої механізованої бригади. Мій співрозмовник з династії лікарів. Його батько, він, брати, сестри. Кожен з них має іменний білий халат. Свій Ярослав Рудик колись лишив у Луцькій міській лікарні, де працював ревматологом та дільничним лікарем. 20 років тому зайнявся фармацевтичним бізнесом, яким керує й зараз. Це є представництво фармацевтичної компанії закордонної. Лідер фармацевтичного ринку, скажімо, не тільки в Україні, але й в Європі. Бізнес чоловік поєднує зі службою. У перший день повномасштабної війни він подався у добровольці. До товаришів передзвонив, шукали, куди можна піти, де можна долучитися, власне, своїм досвідом і своїм бажанням. І так сталося, що доля привела відразу в 53-й батальйон 100-ї окремої бригади ТРО. Спершу завдання на українсько-білоруському кордоні. Там Ярослав Рудик зі старшим сином, який теж лікар, навчали бійців тактичній медицині. Коли бригаду відправили на передові позиції, Рудик молодший хотів податися за батьком. Зрозумів, що я не дуже там його хочу, скажімо, офіційно записувати до лав територіальної бригади. То він поїхав на співбесіду до 47-ї, до Маркуса, так, мені нічого не сказавши. Ну, але по дорозі, поки він їхав, там вже всі вакансії набралися і не сталося. Зрештою, ми з ним домовилися, що поки це не його війна, а війна моя, а ти давай закінчуй, роби свою справу. Я сподіваюся, що так і воно завершиться. Ярослав Рудик тим часом працював під Бахмутом. Там він був 101 день. Добре, що вони були, що ці дні були, що вони пройшли. Не просто було. Непросто. Зараз працює теж на Донеччині, щоправда, далі від лінії фронту. Має команду медиків, оснащено усім необхідним обладнанням лікарню і десятки ліжкомісць для лікування побратимів та посестер. Це та сама цивільна лікарня, можна так сказати, тільки наші співробітники не носять білі халати, носять піксель. А пацієнтами є не цивільні люди, а військовослужбовці 100-ї окремої механізованої бригади. У цю лікарню не везуть важкопоранених бійців. Її лікарі не вивозять з полю бою травмованих. За словами Ярослава Рудика, тут працюють із захворюваннями, які є і в цивільних хворих. Такими, як, наприклад, підвищений тиск, так, і проблеми дегенеративно-дистрофічні, тобто остеохондрози, так, спини вилітають, грубо кажучи, так, суглоби, виразки, вся патологія, з якої добровольці прийшли, їх ніхто ж на початку там, скажімо, не дуже перевіряли, але багаж захворювань є. Кардіограми, ультразвукова діагностика. Себто лікарі медичної роти 100-ї бригади роблять ті ж обстеження, що й у цивільних поліклініках чи лікарнях. Нині в свою команду шукають помічників, людей з медичною освітою. Закликаємо лікарів будь-якої спеціальності, медсестер, фельдшерів, приєднуйтеся до нас, до земляків ваших. Ми хочемо вас бачити в нашій команді. Військова форма і Донецький край, за словами Ярослава Рудика, не так страшно, як може видаватись потенційним новобранцям. Це є робота більш в тилу, так, на Донеччині, але подалі від лінії розмежування, подалі від бойових дій. Ризик, звичайно, на війні завжди є, але ми стараємося його мінімалізувати. Серед переваг служби у медичній роті 100-ї бригади – сучасне медичне обладнання, дружній колектив медиків із волинським корінням і достойна заробітна плата. Оскільки ми там перебуваємо близько до вістря подій, то бойові виплачуються регулярно, ну і в максимальному об'ємі, який на сьогодні є. Команда медичної роти 100-ї бригади радо прийме в свою команду усіх, хто має медичну освіту. Дізнатися усі деталі і повідомити про намір стати військовим медиком ви можете за телефоном 050 463 93 23. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.